В Україну прибула перша партія вакцини для щеплення населення від коронавірусу. Отриману партію відразу ж відправили декількома логістичними маршрутами до обласних центрів країни. Вже сьогодні в Україні відбулися перші щеплення, зокрема і на Київщині. Першу вакцину на Київщині отримала броварська лікарка. Як це було, бачила наша Аліна Грюшта. Індійська вакцина «Оксфорд-Астразенека» дісталася України. 16 600 доз вже прибули на Київщину. Першими будуть вакциновані 137 медиків мобільних бригад. Тут, у Броварській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, щеплення вакцини «Оксфорд-Астразенека» отримали 23 співробітники. Одна з них – виконувачка обов'язків завідувачки дорослого інфекційного відділення лікарні Тетяна Шульженко. Жінка розповідає, що останні 9 місяців працює саме з хворими на COVID-19. Враховуючи, що я не говорила, я зробила, провакцинувалася, щоб попередити дане захворювання в себе. Як себе почуваєте? Все добре. Перед щепленням роблять анамнез і тільки потім вакцинують. Тетяна розповідає, що до процедури спеціально не готувалася, а після щеплення поки нічого не відчула. Загалом почувається добре. Для проведення вакцинації створено мобільні бригади. Вони проходили навчання, як правильно використовувати та вводити вакцину, зокрема й вивчали особливості роботи з нею. Одразу після щеплення самих медиків мобільних бригад вакцину отримують 3657 лікарів на Київщині, що працюють з хворими на COVID-19, та 1728 працівників інтернатів та інших спецзакладів із догляду за літніми людьми. Якщо ми говоримо про кількість, яку ми отримали, то це нам вистачить на забезпечення потреб, які є в першій хвилі. І далі ми будемо замовляти іще. Область наразі веде активну агітаційну кампанію, тому ми закликаємо всіх вакцинуватися, самі будемо вакцинуватися і вас закликаємо. Але спочатку група ризику. Наразі створено 23 бригади на Київщині, втім їх буде більше. Кожна з них щоденно зможе робити до 100 щеплень. На сьогоднішній день вакцинація є добровільною та безкоштовною. Аліна Гирюшта, Олег Стойчук, новини. Правда тут.